Сподобалась мені хатинка в Фейсбуці, я сама нав'язалась до власника, щоб він мені дозволив про неї розповісти. Слухайте і дивіться. І так, Одеська область, Кидимський район, село Серби. Про будинок. 4 кімнати, житловий, у гарному стані, можна заїжджати і жити. Світло, централізоване водопостачання, опалення. Я не знаю, яке опалення, вам треба буде питати у власника, воно може бути чи пічне, чи газове, я точно не знаю. Так, 0,25 землі, господарські прибудови, місце для ведення господарства. Мало інформації, але знаю точно, що, по-моєму, документи в порядку там бачила в коментарях. Ви можете залишити тут його контакти, 5 умовних одиниць. Залишу я тут контакти, або ви можете самі приєднатись до нас, телеграм-канал, хатки. Хатки, телеграм-канал, просто в гуглі ведіть, або введіть нас в пошуку в телеграмі. Сразу попадаєте до нас. Ми круче OLX. У нас актив бешений. Багато людей вже мають собі хатинки в селі по всій Україні. Мене питають, а зачем взагалі це комусь треба? Може комусь приємно бути за кордоном і знати, що його чекає свій куточок.